На передовій сьогодні без втрат. За минулу добу загалом ворог 15 разів обстріляв позиції Збройних сил. Всі атаки прицільні. Застосовували російські окупанти і заборонено Мінськом зброю. Це сталося на Луганському напрямку. З міномету калібру 82 мм півгодини ворог бив з окупованого молодіжного. Решта обстрілів припали на Донецький напрямок. Володимир Михайлов з передової. Ну, ось бетонний блок, ось 14,5, як вона проходить. Навіть якщо сама куля тебе не влучає, тебе б'є осколками з бетоном просто. Розібрати бетонні ангари Авдіївської промзони та вивезти українських військових на вогонь у відповідь. Завдання проросійських бойовиків на цій ділянці фронту кілька років незмінне. Провоцируються. Починаються планінки простріли, кидають воги 25-ї. Вот. Чаще всего уже даже, скажем так, выработалась какая-то нестабильность. Ты знаешь, что поутру во сколько? Вот 8:30 утра постоянно в одно и то же место прилетает 25-й вух. Плюс-мінус там пару минут. Все робиться для відпрацювання ворожих снайперів. Терористи засікають, з яких вогневих точок ведеться вогонь, готують снайперську позицію і чатують. Будь-який рух у бійницях і бойовики миттєво відкривають вогонь. Чатують з українськими позиціями цілодобово і вдень, і вночі. Гатять досить прицільно. Отрабатую одну позицію, там давлю вогонь їхній, а з другої сусідньої, де там може прилетіти, або той же снайпер десь сидить, я його не бачу. Снайпера це... Снайпера не так легко вичислити. Так було напередодні до обіду, коли за періодичністю 15-20 хвилин бійниці військових приймали снайперський удар. Вчора зранку почав працювати снайпер. Прострілює поодиноко бійниці, прострілює там, де щось, на рух, на все. Працює тихо, взагалі не виходить нічого, просто от прильот пуні. Захід сонця також не привід для перерви у снайперській роботі. У нього є тепловізіонний прицел, ночі то, що у нас коти вилазили через бійницю, він вистрілив в нього. Отак і зрозуміли це. Для захисту армійців на передовій розроблена ціла система спостереження за ворогом. Польовий перископ командний, перша версія. Тепер як в підводній лодці, хоп, опустив, підняв. Навелся, все крутится. Та же сама камера, тільки в реалії набираєш, ну смотри. Прилад добре захищає не лише від снайперського вогню. О, що це було? А що це було? Може, десь RPG прилетіло. Це не ми, явно. Одиночними пострілами бойовики відвертають увагу військових від облаштування ворожих позицій. Позгаї. І що там? Копають. Питаються, по крайней мере, копатися. Але відповідь отримують негайно. Туди, откуда прилетів ВОГ, в ответ один РПГ огонь. Володимир Михайлов, Роман Шебаков, Микола Назаров. Факти. IZTV.